Європейський Союз дає кошти на програму «Польща-Україна», де, власне, місцеві органи місцевого самоврядування невеличких містечок української сторони і польської партнери можуть подавати спільні проекти на мільйони євро. І в цьому процесі вже відбуваються реальні кроки. І це кошти грантові, тобто безповоротні. Тобто українські міста і містечка в змагальному вигляді вже в цьому році отримують величезні кошти, які розцінюються понад сотні мільйонів євро, що є величезними сумами в гривні, для того, аби відбудовувати, власне, це зруйноване терористами інфраструктуру.